Доброго здоров'я! Може, чули сте за подекотрих русинів, котрі гиби піддержують Путіна та російську армаду в Україні і виглашують за то якісь там офіціальні заяви. Кажу вам прямо, такі люди не кажуть за всіх руснаків. Такі люди не є репрезентантами нашої общності. Вони хіба лише репрезентують самих себе та й гроші, котрі їх фінансують. Я категорично не піддержую челядь, котра так каже, я чим можу помагав Україні. Україна видержить. У кожній державі суть свої хиби, і в Україні теж, но я вірю, ось і ця держава може ся зліпшити, бо я тут і зліпшення сам видів. Я се тут спокійно жив. Проблем не мав. Російська Федерація атакує мою державу. І я не вірю, ось я годин жити ліпше, під даком, тко на мене йде з пушку. Я з України. Всім привіт! Ви, напевне, чули про деяких представників спільноти карпатських русинів, які підтримують Путіна та його військову агресію проти України. Вони роблять якісь там, буцімто, офіційні заяви. Запевняю вас, ці люди не репрезентують думку спільноти карпатських русинів, вони репрезентують виключно самих себе та гаманець, який їх фінансує. Їх ніхто не обирав. Я категорично не підтримую таких людей та їхні заяви. Я допомагаю Україні чим можу. Україна, безумовно, витримає. В кожній державі, безперечно, є свої проблеми, і Україна не виключення. Але це держава, що має потенціал, це держава, що може стати кращою, і я вже бачив це на власні очі. Я спокійно живу в Україні і не маю жодних проблем. Російська Федерація атакує мою державу. Невже хтось насправді вірить, що ми зможемо жити краще з кимось, хто йде на нас війною? Я залишаюсь з Україною.